I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. Привіт, друзі, вона Ворщілинг в ефірі. Їду катнусь. Їду сам, соло покатенька. Соло. Маю за спиною. Чуєш, чуєш? А часом на кухні на кріслі мій ранець не стоїть? Стоїть. Прикольно. А що там в ньому? У ньому там водичка, пательня, лаваш, соуси, сири. Прикольно. Я дивився сьогодні прогноз, дощу не обіцяли, але я щось так підозрюю, що я в самий дощ якраз зараз і попаду. Добре, що я хоча б... Ой, який він тут небідовий. Ого! Ну, ви знаєте, та цей обхильчик. Так от, що я умудрився зробити? Рецепту не буде, смачного не буде, я їду... По факту голодний, бо чого? Правильно, бо підстаркуватий велосипедист Юрко все забув вдома. В наплічнику, звичайно. В наплічнику там і каву заварити, там і вода. Там, в принципі, все було. Я все залишив там. Хто молодець? Я молодець. Можете поставити мені за то вподобайку. А можете не поставити, як хочете. Фу, навіть у шляхті обхили. Я просто ненавиджу ті обхіли. Там такий обхіл, найто шлях. Але знову ж таки, вид з тих обхілів відкривається теж прекрасний. Зате ті обхіли її варто любити. Але я їх ненавиджу, реально ненавиджу. Зараз я хочу, щоб в мене трошечки серцебиття остаканилось. Довіряти тому тій балалайці на руці не варто, але... Най хоч так, а ніж ніяк. На грудний датчик я не можу, це для шосіків, дякую. І мене зараз чекає дуже класний спуск вниз. Я знаю, що це за спуск. Я хочу трошки відхекатися і на ходах його втиснути. Цікаво би десь камеру присобачити, щоб було це все діло видно. Зараз буду щось справа робив. Ті обхіли мене доконають скоро. Але що поробиш? О, тут знову спуск. Ну,
направо. Я не дуже впевнений, що я попав туди, куди я планував, але місце знову ж таки ну гарне, ну погодьтесь. Тут є два озера. На одному написано: в'їзд заборонено, купатись заборонено, рибалити заборонено. А на цьому ж написано: купатись заборонено, а рибалка і номер телефону. Ну, я купатись не буду, рибалити не буду, значить, в принципі, дозволено. Зараз почуємо. Йдемо. Там є альтанки, я би там присів, щоб на 5 хвилин відхекатися, бо я щось так впоровся дико. Треба, напевно, попити таблеточки. Напевно. Другий раз, я вже другий раз забуваю ранець. Це трендець якийсь. Бачите, як риба по воді гуляє. Це не риба, це дощ. Хтось мені казав айфона, найточніша погода. Так от, ні. Добре, є альтаночка тут. О, гусениця літає. Добре, що є альтаночка, я собі зараз, якщо буде сильніший дощ, на неї сховаюсь. Ну що за погода? Сонце світить і дощ падає. Ну, причому такий досить рясний дощ. Цікаво, чи буде веселка. Виїхав я з цього озера і щось мені підказує, що там, де ті хмари, мені туди, і я змокну. От, ну, все буває вперше. У мене вже який третій сезон, що я катаюся, я не попадаю в дощ, так що все буває вперше, попаду, мабуть. Не подобаються мені оці хмари попереду, бо мені туди. Але тим не менше, тут пусто, дорога пуста. Ну та трохи є таких невеличких обхильчиків, а я вже трошки вкатався. Пише мені компік, що тут 2 градуси лише, але тих 2 градуси вони вже, блін, не знаю, метрів 400. О, блін, а там жовті поля. Їдемо на жовті поля. Бо що мене впустомити? Їдемо. Блін, а гарно ж то як. Не знаю, чи вам буде видно, але... Коротше, ми туди. А знаєте, знаєте, що? Обхил! Я не знаю, чи я хоч вийду до того тріпака, чи не вийду до того тріпака через той обхил. Але їдемо. І навіть то шляк, ух! А передачку-то я, щоб переключив би одну, одненьку вверх. Фух!
Так. Тріпак бачу. А як доїхати, до нього не бачу. Щось мені підказує. Сюди до нього не доберуся. А там є дорога. Може, там я доїду. Ага. БГ. Доконають мене ті обхили. Я їду сюди. А треба туди. А там, ну, звичайно, ще один обхил. А що це за обхил? Бляха, муха. Як же я люблю свої покатеньки. Ви це бачите? Бляха, муха, той обхил то. Блін, я сьогодні таки вкатаюся на тих обхилах. У мене реально вже ноги забиті. Після там того обхила. Блін, сонце вперло, жарко. Тільки що змерз, вже жарко. Я таки вийду той обхил. Помало, але вийду. От про що я і казав, о Боже, як я забехався, запехався в той обхил. От про що я казав, перевага обхилів. Дивіться, блін. Це кайф просто, кайф, я не можу натішитись такому. Блін, бомба, треба зробити пару фоточок на тому фоні, буде кайфово виглядати. Я виїхав сюди, а під'їзду туди нема. Є якась сюди дорога. Можна спробувати на неї спуститись, подивитися, чи буде туди доїзд. Або ж он там є стежка теж якась. Але туди об'їжджати, певно, з кілометр, а сюди 300 метрів. Так що поїдемо сюди, глянемо. Фото в тріпаку. Дан. Таки добрався. Ну, блін, а що я зроблю? Ну, така і людина. Я люблю всякі авантюри. Ну, але дивіться, яка краса, ну серйозно. Там дивіться, яка чорна краса. І там. Мені туди. У мене є зараз два варіанти. Поїхати сюди на асфальт, рівненькою дорожкою вниз. Ну там може не зовсім вниз, ну, але асфальтом рівненьким. Або поїхати туди, в конячий обхил, ґрунтовий обхил. Я навіть не впевнений, що я вийду на нього в своїх півсліках. Як ви думаєте, куди ми поїдемо? Ви пам'ятаєте, та ненавиджу обхил. А ну, на паузу і в коментарях, куди? Хто вгадає, той молодець, а я знаю, куди я вже їду. Як ви вже здогадалися, я поїхав обхил. А все тому, що правильно з обхилів відкриваються прекрасні краєвиди. А я люблю краєвиди. Я трошки фотограф. Трошки. Тому залітайте в мій інстаграм, бабусі, під відео. Там є трохи фоточок. Ну і взагалі я трошечки активніше почав вести свою інстаграм-сторінку. Тому залітайте, буде цікаво. Або не буде. Клятий обхил мене добив. Чого? О. Він дуже железний.
І він ще не закінчився. А дороги тут як такої немає. І по такому дуже важко їхати. Реально, капець, важко. Ми раптом за 40 метрів до фінішу того бісового обхілу спішився, бо я реально зараз гірнуся. А ще мені би треба поспішити. Втекти туди. Там має бути сонце, бо тут зараз вляє. Збігати лотерейний білет і купити. Я виїхав по факту в Наварії. Я вже знаю, де я є. Я зараз зроблю в одному місці підстоп. Тут зараз є піца на розі. Так що я зараз згасаю, поїм піцу і поїду далі. Ви не переключайтесь, не перемотуйте. Я не буду показувати, як я піцу їм. Міняє. Нічого ся не міняє. Я тулю в обхіл. Заїхав, поїв піцу. Я реально був голодний. І от погодка. Погода така, що то сонце, то вітер, такий, що з дороги здуває, то дощ. Але в цілому, ну, більш-менш. А, до речі, піца в історії так собі. Мені не дуже сподобалось. А, латешка, так, латешка класна. Сонечко світить. О, прекрасна погода. А я їду прямо. А вітер капець. Дуже піднявся сильний вітер. Просто от я з гірки лечу. Він мене просто зупиняє. Реально дуже сильний вітер зірвався. Там в тілезі прийшло сповіщення, що типу якийсь там жовтий рівень небезпеки, якісь там страшнючі пориви, я з того поржав, а тепер не смішно, зовсім не смішно. Капець, я їду тупо проти вітру, і мені проти вітру так тулити, бляха, всю дорогу виходить. Той дойже починає реально вибішувати. Ззаду небо, блін, синеньке, а зверху дощ падає. Фу. А ще я їду селом, де зараз будуть пасіки галкати. А може і не будуть. Може повезе. Запах від дощу просто кайф. Я, ну, шкода, камера не передає, ну кайфовий запах. Але зривається такий небідовий вітер і падає вже такий гарний дощик. Так що якби я там не стояв тих 5 хвилин біля магазину, я би зараз сюди би вже б не сховався. Thank you.
Все, я упоровся. Я тупо впоровся, їхати не годен. Хтось зібрався 50-ку їхати. Рандонер, ага. Десь 50-ку. Три по 50. І то бляха зашийний про мене. Фу, я впоровся дико. Але це погода просто. Хто б міг подумати, що так спаскудиться погода. Від сонячної, гарної, теплої до бляха якоїсь там загрози жовтого рівня. Вітер такий, що здуває, реально здуває в бік. Добрався я домів нарешті, то треш. У мене останні 20 кілометрів просто вітер в харю, а я шпарю. Там середня впала просто в хлам, я їхав десь 13-15 на годину, я просто не стягував. Не стягував їхати проти вітру зовсім. От, впоровся дико. О, далі сонечко світить. І хто мені повірить, що дощ падав і такі пориви вітру? Та ніхто, я би теж не повірив. Я впоровся, в мене... Почали ноги судомити, вже добре, що за 2 кілометри десь додому почали реально судомити дві ноги. Так що зараз вдома буду вмирав, але я вам того не покажу. Купив собі кавусю, зараз поп'ю кавусі, трошечки перепочину і домів. А ви поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, якщо підписані, то величезно вам дякую. Донатом підтримуйте ЗСУ. Скоро в нас буде відкриття сезону, бо іде тепло, а раз іде тепло, значить треба відкрити сезон. І там у нас скоро буде великий збір. Такі часи. Дякую вам, що дивились. Дякую, що додивились. Всім па-па.